У Миколаєві 28-річного чоловіка підозрюють у здійсненні хакерських дій. Футболки із зображенням народного артиста України презентував муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Працівники Причорноморського управління департаменту кіберполіції спільно зі слідчими поліції Миколаївщини викрили 28-річного мешканця міста Миколаєва, який здійснював несанкціоноване втручання у роботу персональних комп'ютерів користувачів. Поліцейські під час проведення досудового розслідування встановили, що шкідливе програмне забезпечення чоловік розповсюджував під виглядом файлу Amazon X. Мета – атака на веб-ресурсі мережі інтернет з метою отримання доступу до віддаленого робочого столу. Після отримання доступу до комп'ютеру людей, чоловік продавав його за гроші на хакерських форумах. За місцем проживання підозрюваного поліцейські провели санкціонований обшук. У його квартирі слідчі вилучили комп'ютерну техніку та телефон. Під час попереднього огляду техніки спеціалісти з кіберполіції виявили у комп'ютері чоловіка адміністративну панель шкідливого програмного забезпечення. Зараз, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 361 Кримінального кодексу України. Чоловіку оголошено про підозру. Йому загрожує до 2 років позбавлення волі. Футболки із зображенням народного артиста України. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» презентував футболки із зображенням відомого українського співака Павла Зіброва. Комплекти форми були вручені на вчорашньому тренуванні. Футбольний клуб «Миколаїв» хотів, щоб я прикрасив форму цього спортивного клубу. Під Новий рік всі бажання здійснюються. Сьогодні, 19 грудня, у День Святого Миколая, на Соборній площі відкриють головну ялинку міста. О 18.00 свято розпочнеться з концерту. Глядачам представлять мюзикл «Кругосвітня подорож під Новий рік». Програму продовжать гурти «Bad Sister», «Радіо Старс» та співачка Олександра Козакова. У фіналі миколаївці побачать фаєр-шоу. Сьогодні ж відкриється новорічний ярмарок на площі Соборній. 23 грудня у неділю о 12.00 найменших містян та їх батьків запрошують до Каштанового скверу на вулиці Соборній. Там стартує міське дитяче свято «Зима крокує, свята дарує» та відкриється друга ялинка, яку називають ретро-ялиною. У дитячому містечку «Казка» того ж дня відбудеться театралізоване ігрове дійство «Миколаю, Миколай! В нашу казку завітай!», що продовжиться карнавальною ходою зі Святим Миколаєм вулицею Соборною. Щодня біля Каштанового скверу аж до 15 січня 2019 року відбуватимуться дитячі святкові заходи. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Я з вами прощаюся до 13.30. Більше новин дивіться вже у той час.